Всім привіт! Сьогодні на природі хочу приготувати борщ. Не звичайний стандартний борщ, а такий, як готується на природі. Покажу, що в мене є. Це свинячі ребра, бурячок, морковка, помідори, капуста, цибуля, часник, картошка, водичка десь там лежить, може видно. Цей борщ робиться без зажарки. Все готується в казані на кострі. Зараз я наливаю в казан воду, ставлю казан на вогонь і буду готувати інгредієнти для нашого борща. Борщ, я думаю, вийде класний, бо на природі все, що приготовлено в казані, це кращого просто не буває. Супер борщик буде. Так що все, приступаю до нарізання інгредієнтів. У мене є така от ложка. Буду мішати наш борщик. Так, а зараз ми кидаємо в казан м'ясо і заливаємо водою. І ставимо на вогонь. Мені сьогодні допомагає батько, він там готує дрова і палить вогонь. Так що все, погнали. Кидаю м'ясо, заливаю водою. Ой, тут видно, що на природі прилетіла оса. Хоче трошки м'яса. Так, м'ясо. Такі гарні шматочки з ребрами. Для борщу саме то. Все, м'яско кинули. І заливаємо водою. Налили води і ставимо тепер на вогонь. Щось вогонь та маленький трошки. Зараз буде великий. Опа. Зараз нарубаю дров. О, все. Красота. Тепер водичка закипає і будемо збирати пінку. Що там, дрова не пиляються? Та що то не хочуть пилятися. Ну ми їх заставимо. Поняв. Все, а я сідаю готувати інгредієнти всі. Так, знімаємо піну, вже закипіло. Таку згортаємо до куточка і забираємо піну. Її треба вчасно зняти. Блін, щось клює. А ну, біжи туди, до води треба винімати. Прям під берегом стояло. Ого. Малишня яка. Ага. Хороший сон. Та що тут хорошого, прям під берегом стояло. Маленький якийсь взяв, обережно, щоб не поранити його. Вусатий. Ну так, да, який має бути. І на що? На опариш. На опариш. Отака от малишня. Поплив. Так, іду далі знімати піну. Так, продовжуємо збирати піну, бо це дуже важливо. Її вчасно зняти, щоб був гарний бульйон. Так, зараз підкину ще дров, щоб воно хорошо кипіло і щоб всю піну забрати. Так, м'ясо вже добре прокипіло, будемо додавати картошку. Наріжено такими кусочками. О, красота. Багатенько картошечки так. Зараз воно з картошкою закипить, прокипить і додаємо нарізаний бурячок. Не багато, так трошки, щоб він наситив нашу страву своїм кольором, дав такий аромат борщовий. А потім, само собою, буде додаватися буряк ще в кінці натертий. Так що чекаємо, поки закипить картошка, чуть-чуть прокипить і додаємо бурячок. Картошечка наша прокипіла, будемо додавати буряк, нарізаний ось так. Кидаємо сюди і він зараз відразу віддасть свій колір. І наш борщик
насититься червоним кольором і стане таким, як має бути. Відразу тільки вкинув, відразу ж змінив колір. Класно. Прикольно. Зараз покипить і будемо додавати інші інгредієнти. Тепер додаємо натерту моркву і бурячок. О, клас. О, так багато його. Зараз воно дуже гарно наситить нашу страву ароматом і смаком. Перемішуємо. Тепер додаємо цибулю. Тепер додаємо нарізану цибульку міленько. О, і посолимо. І солимо за смаком. Отак. Зараз перемішаю, буду куштувати і хай вариться далі. Так, запускаємо нарізану капусту отаку в борщ. Це один з найважливіших інгредієнтів для борщу. Так. О. На природі він такий буде смачний, ароматний, з димком. О, клас. Суперовий, такі кусочки м'яса з ребрами. Супер. Так, зараз закипить капуста і будемо кидати на терці помідор. Так, кидаємо наступний інгредієнт, помідорки натерті на терці. О, ось так. Оп. І пішли. Перемішаємо все гарно. Так, і тепер приправки. Додаємо чорний перець, небагато. Небагато чорного перчика і паприка копчена мелена. Додаємо її сюди. Вона придасть смаку і аромату нашому борщу. Так, тепер це все зараз ще трошечки прокипить. Перемішаю його і будемо в кінці додавати зелень і часник. Борщ як наш густий, наваристий такий. Зараз нам треба зробити таку штуку. Набираємо 2 ложки борща. Пече. Ось так. Тепер в нього треба додати 3 ложечки сметани. Я тут все підготував. 1, 2. Три. Все, ось додали 3 ложечки сметани, розмішуємо це все. О, красота яка. Хорошо вимішуємо. І запускаємо у нас борщ. О, клас. Перемішаємо. Воно надасть свого смаку борщу. Так. Що там у нас вийшло? Клас. Так димком тягне класно. Взагалі супер. В казані борщ бомбейський. Зараз закипить, я додаю зелень і чесник. І ми накриваємо кришечкою і наш борщ готовий. Так, все, наш борщ готовий. Додаємо останній інгредієнт, це чесник і зелень. Висипаємо. О. Чесник зараз надасть свого аромату, а зелень своєї краси. І також аромата, в принципі. Такий от борщ густий, наваристий, хороший. О, супер. З м'яском. Що може бути краще борща на природі? Ще й на смак він такий суперовий вийшов. А з часником взагалі бомба. Супер. Так, це все добре. Борщ готовий. Зараз накриваємо кришечкою і він ще буде стояти, настаюватись. А поки він буде стояти, ще приготуємо лаваші з сиром і помідорками.
Так що все, борщ готовий, накриваємо його. І йдемо ставити лаваші, а потім вже покажу, як будемо насипати і куштувати. Лавашики. А ну став. Ставимо. Опа. О, хорошо. Красота така. Дуже класні лавашики будуть. Там сир, помідорки, чесничок. Супер, все, що треба. І майонез. Ну так. Все, чекаємо лавашів і будемо куштувати разом з борщем. Так, ну що, будемо куштувати наш борщ, що вийшло. Попробуємо. З сметанкою перемішуємо. О, тут м'яско ще в нас є з борща. Красота. О, класний борщ. Борщ во. Клас. Дуже вкусний. І ще лавашика візьмемо. Такий от лавашик зготовили. Супер. М. Борщ дуже Клас. смачний. Дуже смачний. М. Наваристий. Да, на природі він вийшов дуже класний. І в чому прикол, що без зажарки. Тобто він виходить дуже корисний. Настоящий український борщ. Майже настоящий. Багато критики будуть, о, це не борщ, це непонятно що. Це такий мій рецепт на природі. І не треба нічого критикувати. Хоча можна і критикувати. В кожній сім'ї свій рецепт борщу. Ну так. Да. Йде. Ну, борщ смачний, це Да. саме головне. І всі готовлять по-різному, да? Ми його готували для себе, щоб нам було смачно, нам воно смачно і нам це подобається. Так що все супер. Ну, все, будемо далі продовжувати відпочивати. Дякуємо за увагу, дякуємо, що дивилися нас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все. Так. Всім пока. Всім смачного і пока.